Ну, на мою думку, одне з найцікавіших з графічних – це на якому місці припаркований автомобіль. Цей п'ятикурсник Дмитро Кердяшкін показує завдання тестів, які розробляв. Каже, 15 запитань на загальне знання технології, 19 – на математику і логіку. Воно здається на початок дуже складне, але насправді, якщо дитина проявить логіку, вона повинна перевернути, і там абсолютно звичайна послідовність цифр. Хлопець говорить, що цьогоріч тести оновили. Для школярів тести підбиралися, як правило, з посібників кенгуру на їх вік 7, 8, 9 клас, тому я не думаю, що для них це буде дуже складно. Учень 9 класу Арсеній Петренко участь у тестуванні бере вдруге. Кілька місяців тому хлопець відвідував курси HTML CSS і розповідає, чого навчився. Наприклад, як робити 3D-карточку для мого сайту. Це мені дуже допомогло. Як адаптувати сайт для різних пристроїв, для різних екранів. Вперше беруть участь дев'ятикласник Ярослав Миколаєнко та шестикласниця Олександра Кутарєва. Розповідають, чому прийшли на тестування. Хочу, мабуть, зв'язати своє життя з сфери взагалі IT. Мені дуже сподобалась веб-розробка, тому пішов на курси HTML CSS. Я дуже хотіла б стати програмістом ще з 3 класу. Я дуже гарно знаю математику і інформатику. П'ятий курс розрахований на залучення до процесу навчання і батьків, бо не всі діти можуть самостійно опанувати домашні завдання під час навчання, говорить завідувач відділення інформаційних технологій Владислав Хотунов. Додає, учні вивчатимуть скреч основи HTML CSS та елементи Python. Тестування також змінилося. Тепер воно містить дві частини. Одна частина, яка спрямована на визначення альтернативної логіки, а друга частина, яка спрямована на визначення математичної логіки. І за результатами цих тестувань буде відбір. І ми випробували його на певній групі респондентів-добровольців, визначилися з завданнями, які є складними, є які легкими. За словами Владислава Хотунова, з 92 осіб відберуть 51-го. Стартують навчання 5 березня. Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.